Таврійські новини РОС починають свою роботу. Вітаю всіх, хто приєднався до нас о цій годині. У Палаці молоді та студентів пройшов концерт «Зависнилося у душі моїй». Напередодні, 8 березня, херсонські співаки та поети привітали дівчат та жінок про те, як все відбувалося у наступному сюжеті. Серед великої кількості запрошених – багатодітні матері, переселенки, дружини військових. Владислава сьогодні прийшла на концерт разом з батьками та сестрою. У їх багатодітній родині – самі дівчатка. У мене 4 сестри, але брата ні одного. 8 марта для папи взагалі складний день? Наверное, да. Я не знаю. Ну, як зазвичай вас вітає тато на 8 березня? Ну, він нам дарить подарки, поздравляє з днем женської, ну, з днем 8 марта. Пані Світлана поспішала усім охочим продати квитки. Так хотілося встигнути на концерт. Радості і хорошого настроєння. Для Людмили, переселенки з Донецької області, концерт – приємний подарунок. Ділиться планами на 8 березня. Піти на Суворова, прогулятися вулицею, потім сходити на набережну. Потім десь посидіти в кафе, випити чашечку кави з чоловіком своїм. На сцені виступали музиканти, співаки, поети і танцівники міста. Ті творчі чоловіки сьогодні творили для жінок. Концерт відкрив Віктор Горба. Я вітаю з чудовим святом 8 березня та бажаю головне, щоб в сім'ї була любов, повага до вашої особи, до вашої особистості та до вашої жіночої краси. За лаштунками чоловіки хвилюються перед виступом. Ліричний вірш, присвячений жінкам Херсона. Кілька рядочків, можна? От би дівчину на купу цілувати, хоч би поглядом, хоч помислом хіба. Спробують довести, хай тоді Сократи, чому червона стрічка в неї голуба. Ну а що хочу пожелати жінкам? Жінкам, звісно, ставатися такими же красивими, красивими, радувати нас, мужчин, підтримувати нас, тому що без жінки ми не можемо добиватися подобних висот і сьогодні виступати для них одне удовольствие. У родині Віталія Пронька дві жінки – дружина і донечка. Говорить, для них підготує щось особливе. Сюрприз ще готується. Вот. Думаю, что он ей понравится, хочется ее как-то удивить по-особенному, так как она особый человек в моей жизни. Вот. Готовим сюрприз, надеюсь, он ей понравится. Девчонок, я люблю тебя, девочка, и разговоры мне эти, я за ночь с тобой отдам. Что? У меня все мои подруги пришли, девушка, мама, бабушка всех пригласил, даже наша племянница приехала. Для всех, для них, для женщин, для всех хрупких сосудов сегодня концерт, и мы для них будем петь. З ансамблю «Едельвейс» сьогодні на сцені будуть тільки хлопці. Роздали праздник для женщин сьогодні. Будешь ты меня забавной кровью, это хорошо, а это плохо. Так я не хочу, а так не буду, обещаю, куда-то забуду. Усади меня к концу на плечи, говоришь, смотри, держись покрепче. Знаешь, где-то там, ближе к небесам, мечта. Оксана Хлібус, Ігор Печенко, телеканал «Скіфі». Сьогодні у Херсонській обласній науковій медичній бібліотеці відкриється виставка робіт художника та архітектора Олександра Степаненка. Будинки та вулиці рідного міста на полотнах митця експонуватимуться протягом тижня. Для працівників бібліотеки ця виставка має символічне значення. Виставка у нас буде, можна сказати, необычною. Потому что она последняя в стенах нашей библиотеки. К сожалению, нам приходится прощаться с этим зданием, в котором мы, библиотека существует уже 60 лет. 9 апреля исполняется ровно 60 лет пребывания нас в этом здании. Архитектор и художник Степаненко Александр Александрович пишет «Старый Херсон».
И в частности, наше здание, здание нашей библиотеки очень часто фигурирует в его работах. Нам очень хотелось бы запечатлеть старый Херсон, нашу библиотеку, нашу жизнь, которая здесь прошла, и она была чрезвычайно для нас интересной. Это история города, это прошлое города, и, надеюсь, еще будет настоящим города. Серед картин автора, які представлені на виставці, архітектурні пам'ятки Херсона. У своїх роботах автор зберігає найкращі образи міста. Відвідувачами творчих виставок у медичній бібліотеці є користувачі. Цього разу на експозицію запрошують усіх охочих. Це вся інформація на цю годину. Таврійські новини продовжують слідкувати за подіями в регіоні, а ви поки що продовжуйте свій ранок разом з моїми колегами.